Всім привіт! Ітоги цих двох неділь. Першу неділю я взагалі не займався. Другого я не займався, я навіть не можу відповідати, чесно. Я вставав у 6 утра і розумів, що просто не хочу. Реально. І так пройшла в мене вся неділя. Я вдома займався, на стадіон не ходив. Вдома я займався і коли я займався вдома неділю, я зрозумів одне, що я взагалі не знімав. Геть. Мені не хотілось. Реально. Я просто говорю, як є. Коли настала друга неділя, я хотів вже займатися, ну, просто хотів знімати. Я і так займався, але хотів знімати. І на тобі. Ні, це не реклама. Я прихворав. Я заболів. А мені боліти не можна. Я коли заболіваю, у мене така усталость, просто жесть. Все болить, круте, верте, я не буду об'ясняти все, але я не можу займатися, все, на цьому точка. І цю неділю я не займався, втору неділю я не займався, я засняв тільки 2 дні, і все. І все це время в мене просто, ну, болячки. Сьогодні вже субота, вже чуть-чуть легше. Ну що, 2 дні, відео буде коротеньке, всього лише 2 дні. Тудейс. Поехали. И фишечку. Привет. Ох, не знаю, мне нравится вот это все. Красиво, короче. Фух, как же ж прекрасно утром теперь вставать. Все зеленое, все чирикает. Все чудово. Обалдеть! Последний подход. Ніхто не бачив? Та ладно. Зе, не підведи. Ізі. Ще 10-20 уже. Последний раз, десяточку. Давай. Винюша, давай. Погнали. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. Ой-ой! 10! Йиху! Хочу сказати дякую, що додивилися до кінця, друзі. Якщо ви дивитесь це відео і бачите, що я так мало все роблю, то все ще впереді. І хочу подякувати тим людям, які підписалися на мене. Просто вам спасибо, що ви дивитесь. Спасибо тим, хто пише, і це дуже допомагає мені продовжувати далі.